Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії «Ліва» сьогодні працює Вені Голубова. І до новин. Стала відома причина масової загибелі риби у береговій зоні річки Південний Буг. Фахівці головного управління Держпродспоживслужби Миколаївської області виконали лабораторне обстеження води та виявили причину мору водних біоресурсів. 22 серпня ми отримали результати дослідження матеріалу води, значить, річкової сміського пляжу «Стрілка», де було зазначено вміст аміаку перевищення норми в 2000 раз, вміст нітритів в 2 рази. От. Саме це і стало причиною загибелі даних гідробіонтів. Подібна ситуація із загибеллю риби була встановлена у Новоодеському районі та у Очакові. У зв'язку з чим виникло таке перевищення вмісту у воді аміаку, поки невідомо. В'ячеслав Бродовський каже, таку відповідь зможуть дати повноцінні екологічні дослідження. А щоб зупинити мор, необхідно встановити чинник забруднення і ліквідувати його. Нагадаємо, 13 серпня до головного управління Держпродспоживслужби надійшло повідомлення про масову загибель риби у районі Миколаївського пляжу «Стрілка». Того ж дня фахівці управління взяли проби води для лабораторного обстеження, після чого встановили причину. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Місто Миколаїв перерахує до обласного бюджету 264 639 гривень субвенції на потреби нової української школи. Ці кошти мають доповнити державну субвенцію, повідомили у прес-службі Миколаївської міської ради. Державне фінансування на освітній проєкт складатиме 70% для шкіл у містах обласного значення. 30% фінансування здійснюватимуть органи місцевого самоврядування. І до спортивних подій. Спортсмени з Миколаєва – бронзові призери Чемпіонату Європи на крейсерських яхтах. Першість серед яхт класу FIRR-40 завершилась у Стамбулі. У екіпажі українського судна виступали 3 спортсмени з Миколаєва – Андрій Шафранюк, Кирило Шевченко та Владислав Ващенко. Вони фінішували слідом за США і Туреччиною і отримали бронзові нагороди. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.